Операція на території Білгородської області пройшла успішно. Цілий досягнуто. Про це заявив лідер російського добровольчого корпусу на спільному брифінгу з Легіоном Свободи Росії. Серед особового складу РДК загиблих немає. Двоє поранених. З Легіону Свободи Росії двоє бійців загинули. 10 поранені. Захопили багато зброї та техніки, взяли полонених, розповіли, що стали свідками жорстокості російської армії. Вона обстрілювала свої ж населені пункти з артилерії та авіації. Добровольці, які воюють на боці України, заявили, що не зрадять ідеї і повернуться знову. У Білгород, Брянськ, Курськ, Воронеж, Ростов і Москву. Чекайте. Наш чат-бот, пишут люди, я живу в Белгородской области, вы здесь надолго, пожалуйста, мы готовы перебегать границу, мы за вас, вы молодцы, парни, красавцы, вообще там у меня двухстволка, я достаю, иду за вас воевать. Ну, то есть таких сообщений огромное количество. Росія терміново проводить евакуацію сховищ ядерних боєприпасів «Білгород-22». Про це повідомили у розвідці. Об'єкт розташовано неподалік міста Грайворон. Через ситуацію в Білгородській області помітні елементи паніки представників російського керівництва. Про це, зокрема, свідчить евакуація місцевого населення, стверджують у розвідці. Після так званого звільнення регіону РФ бійцями Легіону Свободи Росії та Російського добровольчого корпусу мережа вибухнула мемами про Білгородську Народну Республіку. Так звано, жарти про те, що Україна колись відвоює Білгород, з'явилися давно, ще на початку повномасштабної війни. Найліпший гумор ми зібрали для вас. Ось, до прикладу, диктатор-убивця запитує в керівників окупантів, як там так звана СВО. На що ці відповідають, що росіяни наступають. Утім, куди? На Білгород. Ще деякі користувачі публікують карту повітряних тривог у складі України та сама Білгородщина, а також публікують типову білгородську родину, яка вбрана в автентичний український одяг. Найбільше українців повеселило звернення нашого головнокомандувача Збройних сил України Залужного, де той просить не фільмувати і не публікувати в мережі рух військової техніки. А ще кипкують над тим, як жителів Білгорода евакуюють до звільненого Бахмута, а хтось голосить, аби Збройні сили України захопили вже всю Росію, аби не приходилося постійно виїжджати.